самого початку хотіла звернути увагу на те, що хворий, який відчуває в себе симптоми вірусного захворювання, такі як закладеність носа, можливо, кашель, біль у горлі, підвищення незначне температури тіла, може звернутися відразу до свого сімейного лікаря, щоб уточнити свій подальший план огляду. Ми знаємо, що самим патогномонічним, тобто самим особливою ознакою коронавірусного захворювання є анасмія – це відсутність нюху та смаку. Це, в першу чергу, ми звертаємо нашу увагу, у нас вже падає підозра, що це коронавірусна інфекція. Також в пацієнта може виникати кашель сухий, може виникати задишка, утруднення дихання, підвищення частоти дихальних рухів. Також може бути діарея в деяких випадках. Пацієнт телефонує відразу своєму сімейному лікарю, і лікар його спрямовує подалі, розказує його маршрут. Для того, щоб оглянути пацієнта, при нас працює черговий кабінет інфекційного хворого, куди пацієнт приходить в живій черзі, він оглянутий лікарем, лікар слухає його дихання, він вислуховує легені, дивиться горло, змірює сатурацію насичення киснем крові, оглядає його, назначає лікування та призначає обстеження, які має пройти хворий. Лікар сам вирішує, які обстеження саме назначити хворому. Чи то загальний аналіз крові, чи то більш важливі фактори, як ДМР крові, це реактивний пептид, феритин. Він також може назначити комп'ютерну томографію або рентген-легень. ПЛР-тестування обов'язково призначається, якщо є ознаки вірусного захворювання, схожі на коронавірусну інфекцію. Полімеразна ланцюгова реакція, вона обов'язкова, так як показує, чи є на даний момент у хворого захворювання ковідне, чи немає. Також роблять імунофлюоресцентний аналіз, це імуноглобулін М і G. М-імуноглобулін виявляється на 7-й день від захворювання і показує дійсно, що людина зараз хвора. Імуноглобулін G може триматися до 3 тижнів. Імуноглобулін можна зробити в любій приватній лабораторії за кошт пацієнта. Безкоштовний аналіз ПЛР-тест робиться тільки хворому, який звернувся в ковідний кабінет. У нього є ознаки захворювання. Далі пацієнт відправляється додому і знаходиться в телефонному режимі своїм сімейним лікарем. Якщо в нього є виникнення нових симптомів чи тяжкість його стану змінюється, він телефонує сімейному лікарю. Також він може прийти на повторний огляд в черговий кабінет, де його знову ж таки послухають, зміряють сатурацію і оглянуть додатково. ПЛР-тест робиться від 3 і більше днів. Це залежить не від сімейного лікаря, а від лабораторії обласної. Коли пацієнт отримує ПЛР-тест, якщо він негативний, він знаходиться в амбулаторному режимі до виздоровлення повного. Або якщо позитивний ПЛР-тест, він іде на самоізоляцію 14 днів з моменту здачі ПЛР-тесту. І також в телефонному режимі постійно спілкується з сімейним лікарем. Якщо йде погіршення стану, вже сімейний лікар вирішує про доцільність госпіталізації самого хворого в стаціонарне відділення. Які ж критерії до госпіталізації саме? Це значне погіршення стану хворого, в нього з'являється задишка сильна, у нього починається кровохаркання, можливо, у нього з'являються неврологічні порушення, втрата свідомості, спутаність самої свідомості. Також критерієм є збільшення частоти дихальних рухів більше 16-18, зменшення сатурації менше 93. Якщо у пацієнта є погіршення стану, він телефонує сімейному лікарю, і лікар уже далі спрямовує, як йому госпіталізуватися. Для того, щоб госпіталізуватися хворому, йому потрібно на руках мати ПЛР-тест позитивний, йому сімейний лікар може це перекинути в онлайн-режимі. Також підтвердження, можливо, це пневмонія, КТ-тест, сама розшифровочка собою мати, або рентген. І також направлення електронне
до стаціонару від сімейного лікаря. Сімейний лікар робить направлення це електронному режимі, і смс-ка приходить саме хворому на телефон 16 цифр, з якої він госпіталізується. Якщо хворий коронавірусний потрапив додому, він знаходиться на самоізоляції, не підлягає госпіталізації, він знаходиться вдома. Якщо він проживає з родичами, з контактними особами, він має ізолюватися в окрему кімнату. Якщо немає можливості ізолюватися, він одягає маску та по можливості ходить в маскі. Він має мати окремий посуд, має мати окремі рушники, засоби особистої гігієни, обробляти дезінфікуючими розчинами ручки дверей, гаджети, поверхні, мити часто руки. Для того, щоб захистити себе від коронавірусної інфекції, як міри профілактики, можна використовувати вітамінні комплекси в профілактичних дозах, вітамін С, вітамін Д, мікроелемент цинк. Також слід збалансовано харчуватися, відпочивати, щоб сон був не порушений. Зберігати водний баланс організму. Також не менш важливо для профілактики використовувати засоби індивідуального захисту – це маски. Зберігати дистанцію 1,5 метри між людьми. Остерігатися великого скупчення людей. Користуватися антисептиками. По можливості дуже часто мити руки, тому що на руках ми приносимо в основному ці віруси додому, в приміщення, де ми працюємо та проживаємо. Я, як сімейний лікар, кожного дня спілкуюся з хворими, в яких підтверджена коронавірусна інфекція. Ми спілкуємося в телефонному режимі. Вони телефонують до свого сімейного лікаря, розказують про свої скарги, про своє самопочуття, отримують додаткові призначення в телефонному режимі. Так, в мене є свій прийом, свій робочий час, але ж консультації по телефону також я приймаю. І слід хворому, і пацієнтам, які приходять на прийом, також мати це на увазі, що сімейного лікаря зараз велике навантаження. І якщо ви не додзвонилися до свого сімейного лікаря, зателефонуйте згодом ще раз, можливо, лінія була зайнята, або, можливо, він на той час спілкувався з хронічним хворим, або загострення, або госпіталізація була проведена. Перетелефонуйте до вашого сімейного лікаря та отримуйте свою консультацію. Якщо в людини є можливість, треба, щоб вдома був пульсоксиметр, тому що ним ми вимірюємо насиченість киснем крові. Це головний показник, треба слідкувати, тому що пневмонія, вона може проходити і безсимптомно. Хворого може бути не буде кашлю, може бути невисока температура, а в нього вже розвивається пневмонія. Пульсоксиметр нам підскаже, він покаже кількість кисню крові. Також обов'язково градусник, щоб ми зміряли температуру та дали точні показники сімейному лікарю і слідкували за температурною кривою. Також обов'язково, якщо є хронічні ускладнення, додаткові серцево-судинні захворювання, ми, звісно, контролюємо артеріальний тиск, частоту серцевих скорочень, пульс. А скільки людина, яка захворіла на коронавірус, ще знаходиться небезпечною для оточуючих? З моменту зараження 14 днів людина небезпечна. Через 14 днів людина може бути знята з ізоляції та продовжувати свою роботу. Навіть без ПЛР-тесту? ПЛР-тест не обов'язковий, це тільки за показниками сімейного лікаря. Якщо є ще ознаки хвороби. Якщо є ознаки захворювання, так, ПЛР-тест робимо. Також можемо здати, якщо пацієнт має можливість, то він може здати імуноглобулін G. Він показує, що людина перехворіла. Імуноглобулін М показує, що людина зараз хворіє на даний момент і ще не може бути знята з самоізоляції. Який план дій у людей, які перехворіли на ковідну інфекцію, як їм далі берегтися, чи вже нічого не боятися, які плани їх потім реабілітації, скажімо? Ну, імунітету від коронавірусу немає. Він є, але зовсім не тривалий. Так як кожне вірусне захворювання, ми можемо хворіти декілька разів підряд. І слід, навіть якщо ви перехворіли коронавірусом, все рівно дотримуватися правил захисту, обробляти руки антисептиком, носити маски, тому що ніхто не застрахований до повторного зараження коронавірусною інфекцією. В мене є декілька хворих, які тільки пролікувалися, виписані стаціонаром, через деякий час знову з'являються симптоми, знову ПЛР-тест і знову ізоляція 14 днів. Може після коронавірусу бути інше респіраторне захворювання, тому ПЛР-тест вказує, чи є коронавірус в подальшому, чи немає.
Як укріпити організм після такої важкої хвороби потім? В деяких пацієнтів після перенесеної коронавірусної інфекції є ускладнення на серцево-судинну систему, це серцебиття учащене, на нервову систему, це тривожність та інші нервові порушення. Тому слід ретельно слідкувати за своїм станом. Після захворювання, якщо є якісь скарги, звертатися до сімейного лікаря. Він же назначить вам лікування по вашим супутнім захворюванням. Скоригує ваш стан після перенесеного вірусного захворювання. Слабкість може тривати ще деякий час, до місяця і навіть більше. Тому слід мати на увазі, що ваш організм ослаблений, можна укріпляти організм вітамінним комплексом, знаходитися більше на свіжому повітрі, не в скупченні людей. Також відпочивати, тому що відновлення організму в нас відбувається, коли ми відпочиваємо, коли організм відновлюється. Тож, шановні пацієнти, хочу наголосити, що зараз ми знаходимося в червоній зоні. Це дуже суттєво зараз для нашого населення міста Сміли. Тому я вас прошу користуйтеся засобами індивідуального захисту. Мийте руки, уникайте скупчень людей. В разі появи перших симптомів зразу телефонуйте вашому сімейному лікарю та отримуйте консультацію. Саме головне, хочу застерегти вас, пацієнти, не займайтеся самолікуванням. Якщо у вас з'являються симптоми вірусного захворювання, відразу телефонуйте вашому сімейному лікарю. Не застосовуйте антибіотики без призначення лікаря, тому що антибіотикорезистентність розвивається і, можливо, вам і не треба був прийом того антибіотику, який ви самостійно почали приймати. Потім лікарю сімейному важко, а стаціонарному лікарю ще важче підбирати вам антибіотики для вашого видужання.